В загальному давайте я трошки розкажу про ситуацію, ну, хто я є. Я зараз техлід на одному проєкті. Нас є досить багато на проєкті. Нас є десь близько українська команда, десь близько 12 чоловік. В основному девелопери. Нас є тільки один тестер на нашій стороні. Ну і є десь близько 5 чоловік на стороні клієнта, які працюють теж з цими продуктами. Продуктів є багато різних. Вони є такого середнього розміру, або малі, або середні, і часто переключаємося між задачами, часто переключаємося між продуктами. Тобто процес розробки стає досить динамічним. От, давайте почнемо. Тобто, що у нас є? У нас є з мінусів того, що в нас. Ну, фактично було. У нас був досить формальний QA процес. Тобто, ми розробляли проект, скажімо, півроку. Ну, тобто, це був класичний waterfall. В кінці розробки проекту він ішов на QA. І якщо не знаходили P1, P2 багів, то він ішов в продакшн до клієнтів. Якщо знаходили P1, P2 баги, ми їх фіксали. І вертали на QA. Ось. Це було, в принципі, досить формально насправді. Тобто це не було аж таке, що, ну, приносило нам якісь вели в плані, що ми отримували респонс швидко, що ми отримували баги. Ну, досить багів, щоб їх фіксати. Ну, не пишемо ми ідеальний код, ніхто не пише ідеальний код, а багів було небагато, тобто видно, що не все знаходили. Друге, досить така цікава річ, ми всі комітили в транк, у нас не було девелопмент бранчів, і з-за цього були нюанси, тому що кожен мав можливість зіпсути початок робочого дня комусь іншому, фактично так. Ось. Тут ще не дописано, що в нас. А, ні, дописано, все нормально. Далі у нас було дуже, ну, типу, у нас дуже багато проприєтарних бібліотек і фреймворків, які не тестовані, ну, типу, які не тестуються, не покриваються юніт-тестами. Там щось додається, воно в конкретному кейсі працює, і, ну і добре. А в інших кейсах знайдемо баги, напишемо відповідальному за цей фреймворк, він пофіксає і будемо надіятися, що той функціонал, який працював до того, не відвалився. Що далі з такого цікавого? У нас не було можливості запускати юніт-тести на Continuous Integration сервері. І взагалі юніт-тестів не було. І в нас була своя проприєтарна база, ну і є своя проприєтарна база даних, яку, ну, там теж треба особливо, ну, типу, з нею є особливості роботи. І це теж не можна було протестувати юніт-тестами. Тобто нам для юніт-тестів треба було насправді дуже багато. Тобто то, що є, скажімо, на проєктах, які використовують звичайні бази даних або звичайні фреймворки, то є якісь уже інфраструктура для тестів, той же DB-юніт. Ну, ще якийсь там dependency injection та Spring Hall, який дозволяє вам щось мокнути нормально і, або поставити щось стабове. Тут цього всього не було. Ну і взагалі dependency менеджмента не було. І нема частково. Ну, тобто є, але не всюди ще. Але ми до того рухаємося. Тобто, якщо хтось робив зміни в проєкті, на який ми покладаємося, або фреймворку, на який ми покладаємося. У нас або банально прилінкані сорси в екліпсі, або ми підкидаємо джарку і комітуємо її в SVN. От така картина. І що ж ми хотіли зараз? Що ж ми хочемо? Ми хочемо, і дещо вже маємо, QA після кожного спринта. Ми маємо спринти. Ми хочемо, але ще не маємо дев-бранчі хоча б на фічу. Тобто, якщо пару людей кодують фічу, хотілося б мати на це бранчу і, ну, трошки брешу, вже одна з команд має це. Так що це теж дуже добре. Далі. Dependency management. Частково маємо, тобто знову ми до того рухаємося. Test coverage. Вже частково маємо. І тести для всіх проєктів.
ганяються на Continuous Integration сервері, збираються вже coverage метрики, і ми то потрошки фіксуємо. Ну, не все так гарно і безхмарно, там пізніше розкажу, тобто з чим є проблеми. З чого почалося все? Ну, перший такий, така ремарка, що якщо хтось захоче щось таке впроваджувати, тобто є подібна ситуація на проєкті і є подібні речі, які хочете покращувати, просто запам'ятайте, що одна людина цього ніколи не впровадить. Треба, щоб, якщо клієнт такий, як би то сказати, любить класичні підходи до розробки, ну, класичні, які були 20 років тому, то йому капати на мозги і якось доносити цю інформацію мають всі і потрошки. Тобто, щоб просто він з цим зжився. Не буде такого, що ви провели презентацію одну, і клієнт сказав: «Вау, круто, давайте все це будемо робити». Але якщо кожен з команди буде потрошки це робити, то це вийде. І якщо у нас вийшло, це тільки тому, що всі робили це. Добре. Як ми почали? Ми почали з тестів. Тому що їх не обов'язково показувати клієнту і не обов'язково переконувати, що ми їх пишемо, що ми їх мусимо писати. Ми їх в естімейти включали в таску. І насправді просідання по перформансу дійсно є тільки, коли пишеться перший десяток тестів, а потім трошки копіпаста, трошки змін, і, в принципі, появляються нові тести, а потім вже до них інфраструктура появляється. Тобто це вже далі йде живий процес. Тут нічого такого особливого, і на папері все, знову ж таки, дуже гарно і легко виглядає. Отже, ми зробили маленьку бібліотеку для створення і знищення айтемів в базі, щоб, ну, тобто ми цілились, так як у нас база особлива, то ми цілились на роботу з нею і на те, як наша бізнес-логіка працює з базою. Тобто у нас такого виду тести. Потім спочатку ми зробили цю бібліотеку для створення айтемів. Потім у нас в кожному тесті було сетап і тірдаун, який створює потрібні нам айтеми, і потім їх удаляє, і він не завжди удаляв, тому що там десь щось відвалилося, або на якомусь етапі щось пішло не так, тобто у нас, ну, це була трошки неправильна будова тестів. І потім ми захотіли ще чуть-чуть мокати деякі речі, і ще ми захотіли, щоб у нас тести ганялися в паралелі, і, коротше, було дуже багато бажань, і рішили зробити G-Unit Runner, який, по прикладу DB-Unit Runner, може це все робити. Ось. І, відповідно, потім ще почали писати свої асерти для кращої читабельності тестів. Тобто це вже тест виглядав на таку річ, яку зручно написати і яку зручно показати. І вже після цього ми вже показували потрошки клієнту: «Ей, гайс, може ми почнемо таке використовувати?» І вони все одно не почали це використовувати. Тобто ми почали з тестів. Тобто з цього почалося. Потім сталося таке чудо. Ну, чудес не буває. Тобто це була, знову ж таки, робота когось з команди або команди. Люди знали про Gradle. Люди почали показувати деякі речі на Gradle до клієнту з різних боків, і клієнт почав тим надихатися і почав це використовувати. Потім, знову ж таки, дуже важливо знати, що де робиться на стороні клієнта, тому що там була ще одна команда на стороні клієнта, яка була трошки відділена від нас, і вони почали використовувати артефакторі, binary репозитарі для своїх цілей. І, ну, випадково настроїли його так, що він і як проксі для наших жарок міг працювати. Тобто ми настроїли наші білди вже для dependency management, ми могли тягати сторонні джарки і публікувати наші. Відповідно, ми змогли частково перейти вже до dependency management, тільки тому, що одна з команд це використовувала, і коли ми спитали, ніхто не був проти. Ось. Що, ну,
Тепер саме таке, що може бути комусь корисне, це є граблі. Граблів було багато, я тут намалював тільки 3 штуки і зазначив тільки 4, але то є більше граблів насправді. Значить, по-перше, ми знали про те, про склад команди, про побажання команди клієнта, про те, як вони бачать девелопмент процес, ми мали досить застарілу інформацію. Тобто у нас були рідкі онсайт візити, і ми про це мало знали. Далі, у нас була так само ще з давніших часів, тобто це такі легасі, у нас була досить формальна комунікація, тільки імейли, наприклад, дуже. У нас ще були щоденні дзвінки. Ось, і в принципі все. Тобто такої якоїсь, тобто написати комусь в комунікаторі, чувак, поможи мені з цією штукою. Ні, то треба було писати емейл з картинками і поясненнями. Принаймні тоді так просили. У нас не було інформації про experience команди клієнта із тестами, із статичними код-аналізаторами. І виявляється, в них був experience, але він був не досить вдалий. Тобто, коли ми сказали, ей, ми це юзаємо, і ми це юзаємо вдало, і то не використовуємо, наприклад, то вони, ну, їм ці ідеї сподобались, тим більше, що вони вже, ну, тобто вони вже були більш знайомі з цими речами, ніж ми собі думали. І наскільки, ну, тобто ми перейшли на Gradle частково, але це є. Там було дуже багато граблів. І це нова річ, і вона не вивчена, і вона міняється постійно. Тобто ви можете зловити граблі з новою технологією, ну, в самому несподіваному місці, і це дуже складно, коли ви будете мігрувати самі. Тобто треба, щоб мігрувало багато людей, тоді хто буде рухатись швидше. Коли мігрує тільки одна тіма, наприклад, то вона відгребе всі граблі на себе. Ось таке. Тобто це то, що ми вивчили. З комунікації, як то виглядало? Тут така стіна, і ми тільки через Skype, через телефон мали, ну, через Skype стендапи мали, і ми мали один чи два customer візита, і то приїжджали в основному чатку. Ну, то все менеджери приїжджали. Тобто один раз приїхав менеджер і лід-девелопер, і це було добре для тої тіми, з якою цей лід-девелопер працював. Потім опять приїхав менеджер і лід-девелопер до іншої тіми. Ну, коротше, поки ви не стикаєтесь своїм лід-девелопером з сторони клієнта, це все дуже тяжко. Ось, тому що менеджер це є менеджер. От таке. Тобто він чудово там скаже, як на таски розбити, і як він бачить, коли продукт вийде, і так далі, який буде з того профіт, але ви нічого з нього не доб'єтеся в плані того, як ви хочете полегшити собі життя в плані роботи. У нас не було персональної комунікації. О. В принципі, так, дійсно, 20 людей з того боку в загальному. Ну, тобто ми активно співпрацюємо з 5-7, але там 20 людей в загальному. Тобто ми не мали ніякої персональної комунікації з нею, і це все вирішилось аж пізніше. Ну, і у нас, знову ж таки, ще раз повторюю, що у нас були неправильні припущення щодо їхнього досвіду. От. Таке. Тобто клієнт, наприклад, не знав, що таке код каверидж, при тому вони знали, вони вже пробували використовувати тести і статичні аналізатори коду. Тобто ми думали якраз навпаки. Добре. Тепер з новою технологією. Що ми очікували? Ми очікували, що скрипти стануть коротшими і більш maintainable. Ми очікували отримати dependency management для всіх проприєтарних артефактів, і ми очікували, що це буде, легше використовувати всякі модернові речі. Тобто менше часу на впровадження, менше часу на накачування на новий проєкт, бо у нас деколи просто раз і може стартувати новий проєкт. Таке буває. Добре, що ми отримали в результаті? Оскільки ми спішили трошки, то в нас трошки появилося копіпаста. Ну, для початку з конфігурації репозитаріїв, тому що вона, ну,
То, що ми знайшли, це досить така дика конфігурація, там з 20 рядочків коду, здається, чи 25. Для Gradle скрипта це багато. Не всі проекти мігранули на dependency management автоматичний, тому деякі проекти ми... Тобто ми тратили час, по-перше, на те, щоб допиляти скрипти, щоб ці джарки забиралися з Hudson. По-друге, ми мали якось резолвувати конфлікти транзитивних депенденцій. Тобто те, то, що Gradle зробить з коробки для всіх Gradle або Maven проєктів, те ми мали робити руками. Ми мали деякі баги з Gradle плагінами там, і з конфліктами до наших бібліотек. І це теж... Це могло би резолватися, якби все вже мігрануло на dependency management, або якби ми просто знали про такі речі, але то все по дорозі знається. Тобто не думайте, ніколи не думайте, що ви то все, що то все буде гладенько. То завжди з любою самою ідеальною вивченою технологією будуть проблеми. Можна питання? Так. Дивіться, взагалі, generally speaking, ви задоволені переходом саме на Gradle? Чи там, можливо, задумувались, не жаліли, що, наприклад, на Maven не перейшло? Хороше питання. Це саме питання задавав клієнт. І, як то сказати, якби то було на початку, і думали б, що переходити. Я думаю, що швидше за все б вибрали Gradle, тому що це новіша трошки технологія. І зараз ми знаємо проблеми Gradle, і ми вже з ними можемо боротися, і ми вже знаємо, як це фіксити. І воно, в принципі, працює. Mm-hmm. І скрипти, в принципі, стають коротшими. І, тобто, в принципі, ми задоволені тим, що перейшли. А використовували якісь там фішки, що воно ітеративно білдить модулі, там ще щось? А, то ще поки буде dependency management на всіх модулях, бо то не всюди є ще. Ага. Ось, тобто, okay. В принципі, що ми вже добилися? У нас були великі куски білдів, тобто у нас не просто там джарки, варки збираються, у нас ще є таке поняття, тобто ми збираємо інсталери. Тобто є команда, яка взагалі пиляє скрипти для цього, для install anywhere і так далі. І ми маємо артефакти поскладати правильно, там плюс ще якихось текстовиків понапихувати. Коротше, там досить багато цікавих речей. І на Gradle це досить нескладно зробити. І ми зробили вже крок від того, що у нас оці от... раніше то були SH-ники, які збирали це все. І вони просто були вкладені там в Hudson Build Job, там просто типу, додати SH і... просто кусок скрипта. Тепер у нас це все під SVN, все в Gradle білді, тобто це є плюс. Але якісь фішки ітеративно і так далі ми не використовували. Те, що ми використовували, варку зібрати при тому дивної структури, тобто у нас не є стандартний лейаут проєктів. То, що добре для Maven. У нас є дуже дивні деколи лейаути проєктів, і то є в залежності від того, в якому десятилітті цей проєкт писався. Тобто це треба все конфігурити здебільшого. Тому тут Gradle більше вигрібає. З Maven то все теж можна настроїти, але я думаю, що було трошки важче. Угу. Дякую. Окей, добре. Тепер то, що... Ми зрозуміли, що ніколи не треба недооцінювати on-site візитів. При тому ще бажано, щоб був якийсь період в часі, щоб повністю, фактично девелопмент команди з обох локацій, зі всіх локацій зібралися в одному місці там на деякий час і разом попрацювали, і разом там поспілкувалися. Тобто насправді, то здається, що ми всього лише пишемо код, але тут багато чого міняє. Далі. Як менеджмент впливає на працівників? Насправді у клієнта дуже помінялися стиль менеджменту. Тобто вони часто був такий німецький суровий менеджмент, і всі мали ходити в костюмах. Там дрес-код був для програмістів. Для нас це звучить дивно, для них це була норма. Ось. І потім у них це все потрошки почало мінятися, і тобто.
таке, тобто вже не було дрес-кода, там ще чогось такого. Тобто, і вони почали бути відкритіші теж в роботі з нами. Далі, не треба недооцінювати дитячих хвороб нових технологій. Тобто, це то, що типу, теж до питання по тому, чи ми задоволені переходом на Gradle. Ну, якби ми перейшли на третю версію, яка буде там пізніше, може би то було легше. Тому що було б менше дитячих хвороб. Але, ну, таке. Сталося, коли сталося, і от таке. І ніколи, ну, тобто, треба добре знати, в чому клієнт компетентний, в чому не компетентний. Ми насправді, то не тільки до цих міграцій, ми дуже багато разів стикалися, що вони деколи ставлять завдання, і вони самі в тому не дуже розбираються, тобто це йде, так як ми аутсорсинг, то ми працюємо. Ну, типу, ми не напряму з енд-кастомером працюємо. І поки вона приходить від енд-кастомера, що «Ей, гайз, це взагалі не те, що ви просили, там, або це трошки не те, що ми очікували, то це трошки часу забирає». І, тобто, я не знаю як, але це треба, ну, собі пам'ятати, що треба питати «Чуваки, а ви взагалі в тому розбираєтесь, чи нам треба буде напряму, ну, тобто, чи нам треба вам провайднути експертизу?» Ось. Тобто, це насправді дуже, ну, це дуже корисне питання, це може трошки спасти нерви і час. От. Ну і якщо ще якісь питання, то кажіть. А в мене є ще одне питання. На одному слайді побачив, що якщо клієнт там каже, або нам не розуміє, навіщо ні тести, то треба просто їх почати робити. Так. От питання, коли от клієнт не розуміє і каже не робити, а ми все-таки, якби виходить, ми розуміємо і робимо, але клієнт нам платить за це, да? Що в випадку, якщо клієнт побачив, що є купа тестів, він питає, гайса, ви коли їх робили? Ну, відповідно, ну, як в таких, ну, як в таких випадках діє? Ми перевіряли, що ми закодили. Ну, тобто, ви ж все одно перевіряєте, що ви закодили, правда? Тобто, запускаєте, дивитесь в логи, да? Або запускаєте і дивитесь на результат десь. То. Ну, якось отак каже. Ну, тобто, ну, ми перевіряли, що ми зробили. Це була перевірка роботи. Просто, ну, якщо клієнт отакий прям вредний вам попався. Коротше, був такий кейс, і ми тести тримали на софтсервіському SVM. Окремо. Ну, можна і таке. Просто, типа, поки ви на проєкті, ви вигрібаєте. Там, типа, це. Ладно, ну, тобто, може якийсь там ковбой з їхньої сторони щось вкодити і вам там половину тестів завалити. І ви йому кажете, чувак, типа, ти вкодив, і от це не працює в таких-то і таких-то кейсах. І респонс йому йде, типа, десь за хвилин 20 після його подвигу. Я думаю, що це буде вражати, що, ну, опа, чуваки зразу протрекали такі варіанти. Ну, тобто, як правило, ви готуєтесь до таких питань, коли от ви щось робите по власній ініціативі, ви пробували щось там клієнту задвінути, він ні, не зрозумів? Ну, деколи так, деколи ні. Тобто, то вже якось просто, ну, ми по чуть-чуть пробуємо, і якщо нас ніхто за це не сварить, то ми далі то робимо. Ага. От таке. А, то було це, то було колись з UI-ними тестами. Ну, ми так собі, типа, тобто нам треба було скоренько провалідувати ще й сценарій, у нас ще тоді не було QA. То сіли, наклепали, ну, щось в бекграунді підготовили вже інфраструктуру, і потім за якийсь день чи два наклепали автоматизацію і фактично зекономили з валідацією по часу десь пару днів. Просто зробивши смок-тестінг того, що ми міняли, бо там були зміни такі через весь проєкт по діагоналі, тобто можна було все поламати. Ну таке, але то ті тести ми вже тримали в себе. А є взагалі якісь от такі секрети, що робити? Ну, там, наприклад, ми інтегруємося з якоюсь third-party системою, в нас її немає. Відповідно, для девелопмента ми хочемо зробити симулятор, да, щоб воно було швидше. Клієнт може впиратись і сказати, ні, симулятор, це ж типу день роботи, завтра вже точно нам дадуть його, але ми ж знаємо, що точно не дадуть завтра той third-party компонент замість того. Тобто, я так розумію, це питання по таймлайнам в основному. Чи ми досягнемо таймлайнів тих, яких поставив клієнт, так? І, ні, це питання більше, от коли клієнт не розуміє, що нам спрощує роботу, ми розуміємо, але, напевно, не вміємо йому пояснити. Так, ну, то
щоб я радив, я б радив говорити його мовою, мовою таймлайнів. Тобто, якщо ви вважаєте, що це вам спростить роботу, і ви точно там, скажімо, попадаєте в терміни, або там з якоюсь внятною затримкою все одно попадаєте, то ви так і пишете: чуваки, ми пропонуємо таке-то, таке-то. Бо якщо ми будемо чекати на цю систему, то ми зараз куримо бамбук, це все оплачувано, звичайно, ми куримо бамбук, ждемо систему, і потім цей термін, що ми ждали, ми додаємо до естімейтів. І клієнт дуже добре рахує, що якщо 5 чоловік 2 дня чекають, то це 10 людей на дім. І тоді питання відпадає само собою. Чи це буде один день ефортів для одного девелопера, щоб зробити якийсь там легенько підсимулювати і потім просто підправити те, що треба, чи просто ждати всім і потім дружно всім почати. У нас, до речі, був недавно такий кейс, ми теж довго ждали на відповідь від клієнта, і на основі цього ми змогли посунути таймлайн, бо ми довго ждали. Ну таке. Ще є питання? Алло? Напевно, нема. Так, тоді... Е,